от дозрівають наші кавунчики, вони десь, ну я думаю, місяць часу, і кавунчики вже можна буде насолоджуватися їхньою смакотою. Прикарпатська фермерка Орися проводить екскурсію своїми полями. Має 3000 гектарів. Тут у неї є помідори, огірки, кабачки, кукурудза, перець, баклажани та весь борщовий набір. Торік з'явилися ще й екзотичні для області кавуни й дині. Щоб не було дефіциту на ринку, тому попробували. Минулий рік був дуже сприятливий для бахчевих. Тож цього сезону посадили більше, та ось із погодою вже не так пощастило. На початку літа холодно й дощило, а в липні ще й градом побило. От вона отут десь пошкоджена трошки градом, але відновлюються, рослини мають здатність відновлюватися, і зараз ми бачимо, що дині вже дозрівають. Ще кілька днів тому і ці кавуни були розміром в агрус, розповідає Орися. Та минуло кілька теплих ночей, і смугасті ягоди одразу набрали у вазі. Кавуни кажуть, що вони, якщо їм дати добре живлення, то вони можуть 1 кілограм набирати в день, в добу. Особливо вночі, якщо сприятливий клімат, якщо теплі ночі. Урожай планують зібрати вже в кінці серпня. За смаком, запевняє Орися, їхні кавуни нічим не поступаються херсонським. Напевно, що, можливо, якісь такі гурмани і відрізнять прикарпатський кавун від херсонського. Можливо, я не є таким великим гурманом, але по сухих речовинах, по цукрах, по всіх тих енергетичних якостях наші кавуни зовсім не відрізняються від кримських, від херсонських. Та не лише кавунами забезпечувала Херсонщина українські ринки. Звідти везли більше третини всієї цибулі. Через тимчасову окупацію і затоплення область нині майже випала із овочевого балансу. Аби українці не відчували дефіциту, прикарпатські фермери розширили площі і підрібчості. Минулого року ми попробували більше об'ємів, у нас було біля 140 гектарів, але так як минулий рік взагалі в нашій області випало біля 300 міліметрів опадів, воно все згоріло. Питання стоїть не гектарів, а питання стоїть, скільки урожаю з гектари зібрати. Тож цьогоріч встановили систему зрошення, а площу скоротили до сотні гектарів. А ще вперше посадили озиму цибулю. Врожай порадував. Це у нас склад з зберіганням озимої цибулі, де ми її досушуємо, вентилюємо і зберігаємо. Ну і плюс підготовлюємо до відгрузки на пакувальну лінію. Показую, що вона у нас цього року вродилася. От така в неї якість. Загалом врожай цибулі прогнозують кращий, ніж торік. Дефіцит не буде. Дуже багато почало сіяти дрібних, середніх, великих фермерів перейшли в овочевий ринок. Їх насіяли надзвичайно велику кількість. Зараз, в даний час, знаю, що дуже багато аграріїв, які ніколи це не вирощували, які ніколи не займалися овочевими культурами, вони посіяли, в них є певний результат. Натомість, кажуть фермери, може виникнути інша проблема – перевиробництва. Тому що в нас дуже мало споживання. Наскільки зменшилося закупівля цих овочів, то не дай Бог, щоб воно, оця тенденція залишилася і надалі. Відтак захмарних цін на цибулю, як торік, півсотні гривень за кілограм точно не буде. Місцями і собі вартість буде вища, ніж ціна того, що продається на опт. Ціни пішли донизу, і то вже суттєво. Даяна Леченко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.